Під наглядом медиків обласної клінічної лікарні нині знаходиться чоловік, який став жертвою дивного нападника. У полі неподалік Рівного він усамітнився зі своєю дівчиною. Раптово відчинилися двері авто. Невідомий злочинець наніс ножем тілесні ушкодження чоловікові у груди та живіт. Від смерті коханого врятувала жінка, яка палицею оглушила нападника та з пораненим втекла на авто. По гарячих слідах була встановлена особа, яка в подальшому затримана в порядку статті 208. Та поміщена до ІТТ Рівненського міського відділу. Правоохоронці затримали 45-річного мешканця села Обарів Рівненського району. Пояснити, чому так діяв, затриманий відмовився. Вас підозрюють в двох нападах на жінок і чоловіків, власне. Як це було? Від коментарів даної події я відмовляюся. Під час обшуку у помешканні підозрюваного знайшли 180 набоїв. Чоловік не зізнається, для чого він їх зберігав. Встановлено, що зловмисник уже був засуджений за скоєння корисливих злочинів у 2006 році та отримав 3 роки умовно. За тиждень до цього нападу до Рівненського райвідділу міліції надійшло повідомлення про грабіж закоханих на цьому ж місці. Пара повідомила, що невідомий чоловік пирснув газовим балончиком у салон авто, погрожував електрошокером та забрав золото й гроші. Тоді за фактом пограбування міліціонери відкрили кримінальне провадження. Люди були, як правило, заставалися в пікантній ситуації. В зв'язку з чим, можливо, більшість людей не зверталося. Я переконаний, звертаюся, користуючись нагодою, до громадян, що якщо такі випадки були в районі вулиці Млинівської, просимо звернутися до Рівненського райвідділу з відповідною заявою. Анонімність повністю гарантуємо. Наразі щодо злочинних дій підозрюваного відкриті кримінальні провадження за статтею 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження», статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та статтею 186, тобто грабіж, Кримінального кодексу України.